Так. Як ваш настрій? Ви готові? Готові? Тоді ми починаємо. Прошу. У вас є три спроби, нагадуємо. І почали! Група підтримки! Залишається, дістався верхушки. Давайте я потримаю, а ми почекаємо, поки з вас знімуть пояс.
нам же всім нас... цікаво, так? Це... Що ж, можна сьогодні... Це... Тако, а що ж це? А там є щось інше взагалі? Ну, готове? І так, група підтримки. Ви готові? Так, підтримки! Ура, два, три! Так, перша спроба була. Остання спроба подолати наш стоп. Оп! Давай, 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 давай! Майже, майже, майже! Треба знайти точку опори! Друзі! Ваші оплески, друзі! Так, я бачу багато чоловіків. Ви що, не впевнені в своїх силах? Давайте, піднімайтеся! Ви впевнені, подивись на них! Вони всі енергійні, такі радісні! Парні, не вже нема бажаючих. А може вони бояться холоду? Ой, дівчинка хоче... Дівчинка хоче спробувати.